Добрий день! Тут є Ігор, а слідуйте відеопригляд, в якому вас інформуємо, що займає адволіжити саудіало в животі проєкту Skyway, а сполучності SkyWorld Community за уплінулий тиждень. В тому виданні увидите. ELDC Asia Group навштівила U-Sky Transport. UST представила демонстрачний відео комплексу Unilight. В центрі U-Sky созачила оглядування радіаційної системи у буса Карат. Не страцаємо час, а гніть прийдемо к первій удалості. Заступцеві ELDC Asia Group навштивили U-Sky Transport, а приявили зауєм у сполочність U-Sky Transport ако у попереднього вивояра доправних технологій нової генерації. Єдном з ключових тем навштиви було приєднування концепції міської особної доправи. Unilight, который был спущен в року 2023, є замерений на рішення доправних а господарських улог. Інтер'єр Юнімобілу є можна приспособити так на приправу цестуючих, так і на приправу товара. Подле медіального центру UST перша етапа введення до приватки сауш виконала. Її сучастю була серія висковних тестів. Контроля функціонування комплексу, обладнання радіаційної системи Юнімобілу, тестування параметрів електричної та конструкційної безпечності, ако і гмотностних характеристик возідла. Четверта етапа динамічних тестів доправної естакади стратіоструктури полутугового типу А у бусу Карат У4212 прибігла в суладі з гармонограмом. В сучасності в тестуваному А-сертифікаційному центрі U-Sky інженери доладюють функціонування радіаційної системи, а теж припаяють комплекс з диспетчингом. То болі придняшок в шетки справи. Урчите не забудніте дати лайк тому-то виданню, а заніхайте коментари. З вами був Ігор Луцевич. До видіння, а наслідуємо.